У Слов'янського спортсмени бійцівського клубу «Тріада» займаються у спортзалі, де немає світла та води. Залу впродовж 7 років орендують у приміщенні 15-ї школи. Розпорядилася вимкнути їм комунікації директорка школи Наталія Гелюх. Каже, договір з клубом розірвали ще 5 місяців тому. Просять спортсменів звільнити приміщення. Ті відмовляються. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Это медаль и кубок, привезенный с чемпионата мира по боевому джиу-джитсу. Чемпіон світу з джиу-джитсу Владислав Шульга показує нагороди та розповідає, в яких умовах готувався до змагань. Готовились в этом залі. Тут нету води, света, негде помитися, одеваєш, все мокре, липне, виходиш там на холод. Ну, а під вечір було неудобство, що в плані нічого не бачиш, тобто просто как бы, на ощупь працювали. Владислав тренується у бійцівському клубі «Тріада». Наразі тут займається зо 200 дітей. Приміщення 7 рік орендують у 15-й школі. Другий тиждень у спортзалі немає світла та води. У нас почали постійно намагатися видалити цього приміщення. Тобто не намагалися не продлювати оренди, там всякими способами. Виключали нам світ, то воду виключають. Хоча у нас договор є, все є, ми оплачуємо все, як би, як положено. Тобто у нас ні одної задовженості немає, ні задержок ніяких не було. Все було вовремя. Договір оренди з бійцівським клубом відмовилася продовжувати директорка школи Наталія Гелюх. За її словами, у школі, де навчається 850 дітей, на тепер бракує приміщень для комп'ютерного класу та спальні першачків. Директорка розпорядилася спортзал знеструмити та перекрити там воду. Чому? Пояснює так. 31 мая закончено орендне отношення з бійцівським клубом. Відповідно, обращалась к руководителю клуба з просьбою виконати орендні договоренності і освободити займаємо площадь. Я не бачу тут ніяких проблем і своєї вини в тому, що я виконую ті договоренності, які були обговорені раніше. 11 числа ми відключили енергоносителі з тою цілею, щоб руководитель зрозумів, що треба договоренності соблюдати. Так як ми в минулому році не работали лето, а арендную плату платили и ее не, скажем так, засчитывали, но мы здесь не тренировались. То есть руководство города сказало о том, что вы можете на месяц один остаться здесь больше. В августе было условие, что мы выйдем. Я сказал, хорошо, конечно, в течение недели нас не будет, как только возникнет, появится возможность переехать. Раді пропонували інше приміщення на мікрорайоні Артема. Цю залу просили звільнити. Немає договору про оренду. Тріада не може там знаходитися. Для того, щоб створити умови для тренувань подальших членів тріади, ми запропонували Андрію Безуглому приміщення, яке знаходиться у колишньому інтернаті №1, зараз це школа №14. Мені пропонували приміщення в першому інтернаті, теж переїхати, але я говорю, подождіть, господа, зал знаходиться в центрі міста, а приміщення в інтернаті, так, ви знаєте, і ось ці маленькі діти, вони вряд ли туди поїдуть. Тобто багато ходять самі. І що ми потеряємо, тобто куди їх переводити? Відповідь я не отримав, розумітельно. Раціонально? Раз закінчився термін дії договору, то треба виконувати норми законодавства. Треба повернути приміщення 15-й школі. Я розумію, що приміщення потрібне для занять. Раз воно потрібне, то ось воно є. Воно є у 14-й школі. За словами Юрія Підлісного, звертатися до поліції щодо виселення спортсменів поки не планують. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному.